Миколаїв продовжує свою роботу. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Я вас вітаю. В студії працює Наталя Приходько. Отже, розпочинаємо з надзвичайної події, яка сталася нині у Вінницькій області. Проти ночі середи під Вінницею почали вибухати боєприпаси на Калинівському складі. Офіційної причини надзвичайної ситуації ще не оголосили. Контролюють територію чисельні представники Нацгвардії, Збройних сил України, поліції та рятувальники. Близько 30 тисяч жителів району вже евакуйовано. Близько 10-ї вечора першими почули та побачили пожежу жителі Калинівки, а згодом і самі вінничани. Військові попередили, розрив снарядів внаслідок вибухів може відбуватися в межах 12 кілометрів від епіцентру. Тому евакуацію почали одразу. Не спішіть, спокійно, не спішіть. Що у вас побито? Прильот в огород був? Та вікна всі розбиті. Прямо десь тут упало. Станом на 12-ту годину дня евакуйовано близько 30 тисяч чоловік. Ситуація класифікується як надзвичайно серйозна. Зараз по Вінницькій області оголошена надзвичайна ситуація з повною евакуацією людей в 6 населених пунктах. 3 населених пункти Калинівського району – це місто Калинівка безпосередньо, села Павлівка, Сальник і 3 населених пункти Вінницького району. За офіційними даними, надзвичайників за медичну допомогу звернулося двоє громадян. Ліквідовано загоряння 4 житлових будинків, які виникло внаслідок попадання боєприпасів. Про це повідомляє прес-служба ДСНС та представники Вінницької облдержадміністрації. Я хотів би всіх заспокоїти. Всі служби сьогодні будуть працювати стільки, скільки потрібно. 24 години на добу, щоб максимально швидко вирішити цю надзвичайну ситуацію. Через вибухи в Калинівці зупинена робота 3 газорозподільних станцій. Відключені лінії електропередач та газопостачання від райцентру до деяких населених пунктів. Площа займання складає близько 10% від загальної площі арсеналу. І у половині охоплених вогнем сховищ боєприпаси були відсутні. За останніми даними, до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації залучено майже 700 чоловік та 149 одиниць техніки. Командувач Нацгвардії безпосередньо координує діяльність усіх частин Нацгвардії, розташованих в даному регіоні. Генерал-полковник Яровий координує роботу всіх сил МВС, які займаються локалізацією проблеми і евакуацією громадян. В даний час закрито рух усіх видів транспорту, в тому числі повітряного в радіусі 50 кілометрів від міста Калинівка, зупинено рух автомобілів на відрізку Житомир-Могилів-Подільський, також за зміненим маршрутом курсують 47 пасажирських потягів. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України наприкінці минулої доби обстановка у районі проведення антитерористичної операції не зазнала суттєвих змін. Незаконні збройні формування 15 разів порушили перемир'я. Про це звітують у штабі АТО. На Донецькому напрямку бойовики тричі били по околицях Авдіївки з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Українські захисники вогнем у відповідь жорстко припиняли активність ворога. У результаті цього протистояння близько 18-ї години отримав поранення один наш військовослужбовець. Зараз постраждалий перебуває у військово-медичному лікувальному закладі. Стан його здоров'я задовільний. Крім того, наприкінці доби під гранатометними обстрілами опинилися наші укріплення біля Кам'янки та шахти Бутівка. На Приморському напрямку противник також застосовував гранатомети на підступах до Мар'янки, великокаліберні кулемети біля Широкіного, а з озброєння БМП бив у районі Гнутового. І впродовж військової тематики без права на помилку. В Миколаєві тривають бойові навчання у польових умовах. Резервісти навчаються навичкам мінно-підривної справи. Про це повідомляє на своїй офіційній сторінці прес-служба 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Резервістами були представлені основні типи вибухових речовин, мін та обладнання, яке використовується у мінно-підривній справі. Десантникам нагадали про правила безпеки при поводженні з вибуховими речовинами. Головне завдання навчань – надати резервістам основні поняття про мінно-вибухові пристрої, зокрема, з якими доводиться зустрічатися в зоні АТО, правила їх виявлення. Фахівці закріпили основні знання та навички щодо знешкодження розтяжок, фугасів та мін. Після теоретичної частини до практики резервісти самостійно виготовили та у вогневий спосіб здійснили підрив інженерного боєприпасу.
І до інших тем. Нові шляхи боротьби з незаконною зовнішньою рекламою та єдина технологія утеплення фасадів багатоповерхівок. Такі питання обговорили сьогодні зранку на засіданні виконкому Миколаївської міської ради. Боротьба за етичний вигляд вулиць Миколаєва між міською владою та несумлінними рекламними агенціями триває не перший рік. Поки одна сторона демонтує рекламні засоби, на що потрібно чимало часу та бюрократичної тяганини, інша сторона продовжує їх розміщувати. Прийшов, виготовив якийсь там щит, прилепив його на забор і втік. І оцей щит висить півтори місяці, бо ми його не можемо демонтувати. Прийнявши таке рішення, ми зможемо цей бруд, це сміття демонтувати так, як це робиться зі сміттям. Наразі порядок демонтажу рекламних засобів переглянули. З метою оперативного очищення місцевого простору від несанкціонованої реклами запропоновано демонтаж самовільних рекламних засобів, виконаних на м'якій основі, які не мають фундаменту та опори, здійснювати без відповідного рішення виконкому Миколаївської міської ради. Не залишили без уваги і розфарбовані в хаотичному порядку утеплені фасади багатоповерхівок. Тепер без згоди сусідів або ОСМД заощадити на опаленні не вийде. Заявники подають до центру надання адміністративних послуг заяву, паспорт фасаду і згоду співвласників. Якщо є ОСББ, то це протокол зборів, загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку. Зазначені документи протягом доби передаються до управління архітектури та містобудування, яке протягом 10 днів надає погодження. Інші проекти рішень члени виконкому голосували блоками. Всього розглянули понад 70 питань. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Миколаївському клубі директорів продовжуються пошуки нових бізнес-проєктів. Ще одна сфера, в якій спробують себе підприємці – це освіта. Ідея нового проєкту виникла півроку тому. Він створений спільними зусиллями трьох компаній та спрямований на зміну викладання освітнього матеріалу. Ми намерені створити зовсім новий продукт, відеопродукт, онлайн-продукт, який би дозволив людям економити своє час і отримати концентрированное, качественное и нужное знание, которое сразу же можно применить на практике. Бізнесмени планують створювати навчальні курси, які розподілені на окремі відеоуроки, тривалістю 5-6 хвилин. Це дозволить клієнтам отримувати суттєві та якісні знання, не витрачаючи астрономічних коштів. Але гра коштує свічок, кажуть підприємці. Ми даємо можливість користуватися цим продуктом безплатно, отримати невеличке вознаграждення, заробляти на тому, що ті, хто буде дивитися курс, будуть рекомендувати те, що їм подобається. Отримання невеличкої комісії за рекомендацію іншим користувачам проєкту – це така фішка, яка, ми вважаємо, буде частиною спільної концепції маркетингу. Перший курс уроків присвячений навчанню правильного визначення мети. Оказывается, ученые доказали, что есть определенное время суток, когда лучше заниматься целеполаганием. Есть определенные формулировки, которые наш мозг воспринимает. Есть определенные стратегии, которые нужно учитывать, и определенные вещи, которые нужно учитывать, когда ты ставишь цели. Бизнесмены сподіваються, що зможуть допомогти як молодим людям з амбіціями, так і солідним особам, які вже досягли певних успіхів в житті. Володимир Степанов, Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській бібліотеці для юнацтва презентували збірку Інеси Зав'ялової «Палєсніця любві. Танець смисла». Читала поезію сама авторка. Які теми у віршах порушує письменниця, дізнавались наші журналісти. Біжать по лестнице любви, скользить, а може скользко падать, ловить чувственные взгляды, отражение в глазах. Любов не мед, не рай, не сон, всего лишь да, да, да. Інеса Зав'ялова вже понад 10 років на літературній ниві. У своєму доробку має 8 видань. У 2012-му розпочала роботу над збіркою «Палєсніця любві. Танець смисла». Назва не випадкова. Кажуть, що дуже в давнину, коли люди ще не вміли розмовляти, вони танцювали. І там був великий сенс, там було дуже багато всього незвичайного, аж потім з'явилася мова. Можливо, це легенда, можливо, це неправда. Але мені хотілося, щоб ця книжка була незвичайна. Твори Інеси Зав'ялової переважно російською мовою, пише у різноманітних напрямках та жанрах. Казки, любовна та філософська лірика, афоризми.
Це один з письменників, яка дуже різнопланова, тому що вона пише не тільки поезію, вона пише прозу, вона пише фантастику, вона пише дитячі книжки, і можна сказати про неї, що це успішний письменник. Майя Корсун – вчитель у школі. На захід привела свій клас. Наголошує, дуже важливо виховувати молодому поколінні любов до літератури рідного краю. Це зараз не той час, коли діти читають поезію. І ці хвилини, може, навіть там, чи півгодини знайомства, але я побачила по попередніх зустрічах з іншими авторами, що діти цікавляться, знають, є сім'ї, де потім купують книжечки чи цікавляться творчістю того чи іншого поета. Серед тих, хто завітав на зустріч, і Микита Нитич. Хлопець навчається у 10 класі. Розповідає, поезію майже не цікавиться, більше до вподоби музичне мистецтво. Проте вірші Інеси Зав'ялової сподобались. Інеса Зав'ялова – це поет, який пише про духовний стан людини, тобто про її емоції, про переживання, що вона думає, про духовний світ. Письменниця розповіла школярам про історію поезії, пригадала свої шкільні роки. Наразі авторка вже готує до друку дві нові книжки. Збірку «Що в цих зорях» та роман «Приречені на кохання» або «Маятник почуттів». Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00, і тоді і побачимось.